Це допоміжний волонтерський центр. Це напівпідвальне приміщення, тому є можливість вже в літню пору зберігати довше деякі продукти, щоб вони не псувалися. Є можливість тут більшу кількість продуктів складати. І звідси так само щотижня ми відправлятимемо на передову, тому що безпосередньо наші члени партії, активісти, воюють сьогодні на сході. І ми часто на їхні замовлення веземо якісь речі. І так само веземо речі тим солдатам, які з наших Чернівців там, про які ми знаємо, безпосередньо туди адресно відвозимо. По-перше, це вже друге приміщення, яке ми відкрили. По-перше, приміщення знаходиться на Калинівському ринку, це волонтерська палатка. Але діло в тому, зважаючи на те, що дуже багатьом людям удобніше тут в місті нам надавати допомогу, тому ми вже і там будемо працювати, і тут будемо працювати. Тобто ми паралельно, ми не закрилися там і відкрилися тут. Буде і там працювати волонтерська палатка, і приміщення тут буде працювати. Це для того, щоб було удобно людям, тому що нас багато людей знають уже на сьогоднішній день, і вони не раз не запитували, чому в місті нічого немає такого відкритого. І от так ми вирішили. Це приміщення надала також людина, вона такий, як кажуть, волонтерський вчинок зробила, надала його безкоштовно. Ці всі станки тут були, вона їх залишила, тому в нас в майбутньому є плани, ми хочемо українські прапори шити тут, в цьому приміщенню, і, бо дуже багато у нас військових на сході України на рахунок цих прапорів питають, бо їм дуже там велика потреба, їх потрібно, і ми будемо їх тут шити, вже тканини замовили і будемо доставляти туди на передову. Довозимо ми всі харчі, всі речі, все, що нам замовляють військові на передові, безпосередньо на саму передову. Це такі, наприклад, от міста, от як ми знаємо, як Дебальцево було, ми постійно Дебальцево приїжджали на саму передову. Це такі міста, як Пєски, село, ну, село Пєски, потім село Мар'їнка, потім Широкіни. Тобто це такі міста, де постійно проходять бомбардування, де дійсно сама гаряча передова. Тому ми стараємось завжди туди доставити хлопцям. Від першого дня ми так вже взяли собі за мету, якось так познайомились. І тим більше, що нам звідти поступають дзвінки, розумієте, коли вже дзвінок поступив, то ми вже обов'язково мусимо доставити, звідки він поступив, там, де нас мають зустріти. Тому, як правило, це сама передова. І не раз ми, вигружаючись, потрапляли і під обстріли, і так далі.